Яскраво розфарбований гральний майданчик, озеленена прибудинкова територія. У такий двір нерідко приходять навіть сусідніх будинків жителі, аби провести тут дозвілля. Близько 5 років тому у будинку номер 60 мікрорайону Лазурний організувалась ініціативна група з 10 осіб. Саме вона і доклала рук до благоустрою цього двору. Это мы все делаем для детей, для жильцов нашего дома, чтобы во дворе было красиво, уютно. Житель с нашего подъезда, с третьего подъезда, помог, привез стройматериалы, помог оборудовать нам детскую площадку. Многие детки привозили скаты, жильцы сами. Небайдужий до вигляду свого двору та будинку і юний житель першого під'їзду Давид Кальницький. Поточного року він з матір'ю виявили ініціативу відновити під'їзди і розфарбувати їх у яскраві кольори. Захотілося зробити уютно і захотілося, щоб під'їзд був красивий, не казався там, яким-то плохим. І захотілося просто якби улучшити його. Навіть балкон їх квартири виокремлюється серед інших. Хлопець зараз доглядає за двором. Говорить, гральний майданчик завжди заповнений дітлахами. К нам приходять діти з інших дворів, к нам грають вони і допомагають. Благодаря їм теж покрасили ми і скати, і лавочки. Неможливо обійти двір сьомого дому. Прибудинкова ділянка четвертого під'їзду у поточному році казково перетворилась. Тут можна проводити екскурсії. Пальми і ананаси, солом'яний млин і тин з глечиками, невеличка водойма зі справжніми рибами. Цю красу власноруч створила сімейна пара Олександр і Тамара Ткаченко. Говорять, все зробили з підручного матеріалу. І надалі у них ще чимало задумів. На жаль, від коментарів на камеру вони відмовились. Активісти проживають у кожному куточку міста. Прикладом для наслідування став і двір мікрорайону Сонячний біля будинку номер 35. Здесь була строительна земля. Раскопали, посадили цветы для начала, посадили кустарники, а собирали кустарники везде, на брошенных садиках, в посадках, вот где это. И разные кустарники насадили, цветы купили, приобрели, сделали клумбы. Вазони для квітів та лебеді вирізані зі звичайних гумових скатів. Зараз їх просто не впізнати. Тепер городяни розмірковують над встановленням гойдалки на металевих ланцюгах. Та для цього, говорять, ще слід зібрати необхідні матеріали.